Доброго дня! З вами супермаркет «Настіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду та назва. В нашому випадку це капуста білоголова кубок F1. З іншої сторони упаковки зазначений логотип компанії, назва. В нашому випадку це капуста білоголова кубок. Кількість насіння в упаковці. Партія, маса 1000 насіння та кінцева дата використання. Також зазначена інформація від постачальника та чим дане насіння оброблене. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.